Позбавити чинного градоначальника посади і самим господарювати у столиці. Цього ініціативні кияни сьогодні вимагали під стінами міськадміністрації. Мовляв, втратили довіру до тих, кого призначають згори. Більшість активістів постраждала від махінацій з землею і забудовою. Тож друге, по що прийшли – відстоювати право киян на земельні паї. Чи вдалося домовитись, знає Валерія Мікульська. Немає довіри, немає роботи, немає і порядку у Києві. Упевнені в цьому, вони скликали під стіни столичної мерії народне віче. Постраждалі елітівці, ошукані землевласники, кияни майже з усіх районів міста. Усі, хто згоден називатися територіальною громадою, мають під цим підписатися. Записують фамілію, ім'я, отчество, домашній адрес, номер, контактний телефон і самі собственноручно підпись. Палкі заклики, прапори і гучномовець – усі атрибути демонстрації і неодмінно вимоги. Свої бажання навіть щурів. Вони збираються будувати здоровенні, виробити декілька гектарів. Заради чого? А ми де будемо жити? Ми прийдемо в місто, будемо тут жити, будемо по підвалам бігати. Відписка за відпискою, обіцянка на обіцянці, скаржиться організатор зібрання. А їм, мовляв, чужого не треба. Хочуть своєї землі або грошову компенсацію. Цінний папер на 2 гектари 33 сотки для горожанина положено землі. Середня ціна по Україні десь приблизно 10 тисяч доларів. Утім, все це бажають обговорювати уже із новою командою чиновників. Записали більш ніж 3 тисячі, чекали півтори, а прийшло менше 5 сотень людей. Загальне київське віче, кажуть організатори, зібрали першим ділом, аби змістити з посади Олександра Попова. І навіть принесли йому утішальні гостинці. Охорона каже, чаювати тут заборонено. Що, пане лейтенант? Ви зараз задавите дівчину красиво. Дивіться. Що, боїться самовару і бублі? Прорвалися усередину, утім градоначальнику не до чаювання. Виїзне засідання. А от у Київраді наміри киян-активістів уже розкритикували. Хто хоче захопити владу, може хтось із вас хоче захопити зараз оце місце, де я сиджу, будь ласка. Якщо це законно, захоплюйте. На даний момент це рішення вже за Верховною Радою. За 10 днів, зібравши 1000 підписів киян, мітингувальники ініціюватимуть відсторонення мера. Якщо ж їх не почують, позиватимуться до суду. Валерій Мікульський, Ірина Романова, Євген Сокун. Новини телеканал «Інтер».